Вітаю, друзі! Черговий тиждень добіг свого кінця. Подивимося, якими подіями він запам'ятався. З вами вулиця Спортивна і я, її ведуча Тетяна Коренківська. Поїхали! Почнемо із королеви спорту. Миколаївські легкоатлети посилено готуються до всеукраїнських стартів, які чекають на них уже на початку лютого, а свої кондиції перевіряли на обласному командному чемпіонаті цього тижня. Обласний командний чемпіонат з легкої атлетики – останні випробування перед всеукраїнськими стартами. 5 лютого у спортсменів запланований Кубок України серед дорослих у Києві. 6-8 лютого – юніорський, а 10-12 – дорослий чемпіонат з легкої атлетики у приміщеннях, які пройдуть у Сумах. Це основні змагання, до яких зараз готуються миколаївські спортсмени, розповів президент обласної федерації легкої атлетики Володимир Кілярський. Ми відновили наш соревновательний сезон, був локдаун, все одно зборники тренировались, на улице детки тренировались, и мы возобновили соревнования, потому что чемпионаты Украины продолжаются. Это и является отборочными соревнованиями для юношей и взрослой категории на предстоящие чемпионаты. Поэтому ми стартанули. Участь у змаганнях беруть спортсмени із Миколаєва, Нової Одеси. Також приїхали два атлети із сусіднього Херсона. Ганна займається легкою атлетикою вже 5 років. Каже, у Херсоні повноцінно підготуватися до змагань складно, немає відповідного приміщення. Тому поїздки у Миколаїв дуже допомагають. В основному, коли дозволяють погоди, то ми тренуємося на вулиці. Ну там у нас можливості там є і парки, і в случае чого на стадіон можемо сходити. А так у нас тренажерный зал и есть общий зал, но там нельзя бегать в шиповках, то в крайнем случае мы там бегаем. И когда есть соревнования, то есть больше прогресс, есть опыт соревновательный, больше становится. Поэтому, конечно, лучше, когда мы сюда приезжаем. Вік атлетів від 14 і старше, усього близько 80 учасників. Володимирові 18, у легкій атлетиці він так само 5 років. Коли ти приходиш на тренування, ти можеш віддихнути емоційно, фізично теж можна сказати. Тим більше, це неплохий вид спорту, де можна підтримуватися в формі. Раніше я бігав спринт, короткі дистанції, 60, 200, сотня. Зараз я перейшов на більш длинні, 400-800. В активі Володимира є нагороди обласних стартів. Каже, вже час виходити на вищий рівень. Це моя ціль, в ближайше час дуже хочеться поїхати, питаюсь, стараюсь, тренуюсь. Аби не порушувати карантинних норм, змагання розбили на секції між дисциплінами, півгодинні перерви, судді й тренери у захисних масках. Тривав чемпіонат із 28 по 30 січня. Програма змагань включала усі класичні легкоатлетичні дисципліни – спринтерські і стаєвські забіги, стрибки у довжину, висоту і з жердиною. Підсумком стало формування обласних команд, які представлятимуть Миколаївщину на всеукраїнських першостях уже за тиждень. Далі про спорт, якого давно не було у наших випусках – бадмінтон. Цього тижня у Миколаєві визначали кращих бадмінтоністів на обласному чемпіонаті найсильніших. Запеклі поєдинки між спортсменами бачили і ми. Чемпіонат області з бадмінтону – традиційні змагання у Миколаєві, які вже не один десяток років проводять наприкінці січня, розповів головний суддя турніру, старший тренер національної юніорської збірної Олександр Кунін. Цьогоріч також сподівалися на великий турнір, тим паче, що й зал у фізкультурно-оздоровчому комплексі на Намиві, де зазвичай проходять змагання, уже відремонтований. Однак хоч зал і готовий, але все ще не зданий в експлуатацію, тож спортсменам туди поки зась. Довелося трохи переформатувати і чемпіонат. Планировалось сначала у нас, как во все годы, это был большой чемпионат области, проводиться с участием всех ведущих игроков, но было принято решение в связи с тем, что открытие зала у нас на пару недель отложилось большого, мы проводим в формате 8 сильнейших. У результаті найсильніших визначатимуть в одиночній категорії серед чоловіків і жінок та парні, чоловічі, жіночі і змішані. Спочатку боротьба за вихід в четвірку, далі півфінали і фінал. Грають дві партії до 21 очка.
яка у разі нічийного рахунку проводять третю вирішальну партію. Відкривали чемпіонат змагання змішаних пар. Фаворитами у них виступають В'ячеслав Яковлєв та Поліна Ткач. Чемпіони України серед юніорів і бронзові призери юніорського чемпіонату Європи. В'ячеслав, до слова, раніше виступав за Одесу, а не так давно поповнив ряди миколаївської збірної. Я займаюся цим уже 7 років. Мені подобається спорт, тому що швидкий, динамічний. Протистояли В'ячеславу і Поліні одні з наймолодших учасників турніру – Владислав Кунін і Ярослава Ванцаровська. Теж доволі титуловані спортсмени, однак у молодшому віці. Тож, звісно, питання щодо переможця не стояло. Однак той факт, що зовсім юні спортсмени досить непогано конкурують зі своїми старшими колегами, не може не радувати. Мені подобається, що діти маленькі зараз підтягуються до нас. Ми збільшуємо рівень бадмінтону в Миколаєві. Вони зараз по своєму року в Україні далеко не послідні. Многие даже чемпионы, и я надеюсь, что они будут в моем возрасте дальше, если как минимум моих результатов достигать, то еще лучше. Я хочу, чтобы бадминтон в Миколаєві развивался и буду этому помогать. Далі на пару Ткач-Яковлєв чекали суперники сильніші. Чемпіон України серед юніорів – 18-річний Ігор Калініченко і призерка чемпіонатів України і міжнародних турнірів – 13-річна Марія Корягіна. Дует цікавий тим, що Ігор і Марія ніколи раніше разом не виступали. Поекспериментувати вирішили саме на обласному чемпіонаті. Перший раз стали в мікс, поскольку этот чемпионат области является таким проверочным стартом перед Кубком Украины, то можно попробовать разные сочетания, исправить некоторые нюансы и подготовиться хорошо к предстоящему Кубку Украины. Повертаючись до питання віку, скажемо, що в чемпіонаті найсильніших вік не грав вирішальної ролі, тому в одному поєдинку могли зійтися і 13-річний підліток, і 30-річний ветеран. Здесь без возраста, он не ограничений. Это так можуть приймати як 30-літні учасники, так і младшие участники. Учитывался рейтинг украинский, учитывались разряды. На этих соревнованиях принимают участие не ниже кандидатов в мастера спорта. У перший день змагань в категорії мікст визначилася пара фіналістів. Ними прогнозовано стали Поліна Ткач і В'ячеслав Яковлєв, які зійдуться у боротьбі за золото із парою Владислав Іванов і Валерія Масайло. А бронзу завоював змішаний дует Михайла Вишневого і Тетяни Потапенко. У суботу спортсмени боролись в одиночній чоловічій і жіночій категоріях, а також у парах. Серед жінок в одиночці у фінал увійшли Тетяна Потапенко і Софія Чорноморова. Протистоятимуть дівчата одна одній і в парному фіналі. Софії допомагати Поліна Ткач, Тетяні Валерія Масайло. У другий день визначалися фіналісти чоловічих протистоянь, а вирішальні поєдинки у всіх п'яти категоріях спортсмени грали у неділю, коли готувалась наша програма, тож про їх результати в наступних випусках. У підсумку переможці і призери обласного чемпіонату найсильніших отримали не тільки нагороди турніру, але й право представляти область на Кубку України з бадмінтону, який пройде у столиці уже за 3 тижні. Тепер про баскетбол. Тут у вітчизняній суперлізі Корабелам знову ніяк не вдається порадувати своїх уболівальників перемогою. Матч із Запоріжжям не став винятком. Почнемо із того, що виїзний матч із Запоріжжям миколаївці проводили без травмованого ще у поєдинку з черкаськими мавпами Едріана. Однак свої хвилини у поєдинках суперліги отримав гравець дубля Дмитро Лихой. Хоч запоріжці перебували на емоційному підйомі, вигравши до того 3 матчі поспіль, виступали господарями паркету, активніше матч розпочали саме Корабели. І за 5 хвилин першої чверті випереджали своїх опонентів на 7 очок. Дебютне влучання Лихого ще на 2 бали збільшило цю перевагу. До слова, у першій чверті Валентин Береснєв одразу випустив молодь у бій. Цей Ігор Дубоненко, який вийшов у старті, і Дмитро Лихой, про якого ми вже згадали, і Марк Боднар, один із лідерів дубля, який у вищому дивізіоні українського чемпіонату поки відсиджується на лаві. Здавалося, це хороший знак, та й судячи з рахунку, миколаївці почували себе упевнено. Другу чверть досить довго миколаївці також тримали суперників на відстані 6-7 очок, однак Кефі і Сізов цю перевагу швидко нівелювали 2 дальніми влучаннями. Грицак додав ефектним данком, і відставання господарів скоротилось до 1 бала – 35-36. Далі команди ще обмінялись кількома влучними китками, і так з мінімумом в активі Корабели і пішли відпочивати. Валентину Бересневу треба було подумати, як повернути бойовий настрій команди, з яким вона починала матч. Валерію Плеханову також пошукати протидію миколаївським бігменам, які компенсували відсутність травмованого Едріана. А коли вони оказались і свої минути отримали молодий парень по фамілії Лихой і Аддедаран,
мы столкнулись с реальными проблемами. И в первой половине, если вы видели, Ильхоя Дедаран забили по 6 очков и забрали полностью 2-3-секундные зоны, а Маяускас и Тихонов, которые наводили, как сказать, страх на оппонентов более высокого уровня, здесь на двоих забили 2 очка и полностью проиграли все, что можно было проиграть. Настанови, кого із тренерів виявилось ефективнішими, показала третя десятихвилинка. Корабели на старті назбирали 4 командних воли, а запоріжці не тільки отримали більше вільних китків, але й непогано влучали з гри. Андрій Грицак ефектним китком зробив перевагу своєї команди 10-очковою. Та й інші гравці Запоріжжя не втрачали нагоди відмітитись на кошику корабелів. Останні ж виглядали досить мляво. Запоріжжя усилило гру в защиті, почали з'являтися потери неоправданно, и, к сожалению, как бы я просил ребят остановить быстрые прорывы какими-то фолами, которые не пробивными, но как бы команда не услышала, и много легких мячей. Тож, за підсумком трьох чвертей, 73-57 на користь Запоріжжя. За такої гри, та й враховуючи необхідність буквально за день грати із харківськими соколами знову на виїзді, Валентин Береснєв вирішив поберегти основних виконавців і задіяти молодь. За Плотинський, знову ж таки, Боднар в останній десятихвилинці відмітились на кошику суперників, але в цілому картина гри не змінилась. Як і результат, Запоріжжя впевнено перемогло Миколаїв з рахунком 89-74. Первую половину мы старались выиграть, вторую мы, не знаю, перевернулись, вторую просто это не игра. Эмоции смешанные после первой половины были, потому что не все удавалось, то, что мы задумали, вышли как-то с недостроем небольшим, вот. Но тренера нашли правильные слова, сделали изменения и во второй половине показали нашу игру. Запоріжжя після цього матчу випереджає решту команд за кількістю зіграних поєдинків. За підсумком 19 ігор вони посідають другий щабель турнірної таблиці. Миколаївці після 16 матчів – останні. Далі коротко про інші новини зі спортивних арен. Пловбасейн у спорткомплексі «Зоря» запрацює не раніше осені цього року і лише за умови, якщо, за словами міського голови Олександра Сінкевича, у бюджеті міста на 2021 рік на ремонт чаші знайдуть щонайменше 5 мільйонів гривень. Раніше, нагадаємо, міський очільник прогнозував, що басейн запрацює наприкінці 2020 року. Миколаївський «Реал» у гостях без проблем обіграв столичну гандбольну команду ТНУ «ДЮСШ-21». Перший поєдинок закінчився з рахунком 23-28 на користь миколаївських гандболісток, другий із результатом 22-31. Названня «Городянина року» у Миколаєві в номінації «Фізкультура і спорт» названі троє претендентів. Ними стали дві велогонщиці, бронзові призерки чемпіонату Європи – Вікторія Бондар і Анна Нагірна, а також віце-президент обласної федерації шахів Дмитро Грощенко. На цьому я з вами прощатимусь, тримаємо руку на пульсі спортивних подій, а отже, до зустрічі вже наступної неділі. О цій же порі на вулиці Спортивній.